Всім привіт! На ремонті бензопила Vitals. За неї саме більше час всі переживають. За китайців так не переживають, як за такі марки, якісь коси бензопили. Так ніби це якісь ексклюзивні, не знати які там. Вони теж ломляться. От. Пила, я сказав би, нова там, типу, майже і терських коровом ніде нічого нема. І вже є поломки. От. Трісла пружина. Ось така пружина плавного пуску. І розлетівся пузирьок. Підкачка. Трісла, не розлетілось, не знаю. Теж є. Зараз поміняємо. Так, якщо почнемо зараз кришки перші. Знімемо. Ох, тут вже хтось розбирав. Там вже майже і гранів не лишилось. Болтики в дуже поганому стані. Я, значить, хтось відкручував, знімав, дивився. А може вже міняли пружину. А проблема десь інакшому. Типа пили хорошої якості, зуб загнутий. Ось таке річ. Желізний корпус, що це дуже плюс. Якась сіточка стоїть, коротше, чуть-чуть таке, і все, і не таке. Нам треба поміняти пружинку. Вона у нас, походу, взагалі розігнулася. Вона навіть не трісла. Ух, як тяжко закручено. Вона просто розігнулася. Прикольно. Чи її... Ага, в неї може і... Я вже поняв, в чому фішка. Вони розбирали і пробували її загнути. Це 100% я даю. Що вони таке пробували робити. І поняли, що щось пішло не так і воно щось не йде. Нема смисла це. Але ні, воно просто розігнулося. Якби було ломане, воно було інакше. Коротше, от. Розігнулася пружинка. Ставимо новеньку. Може ця так не розігнеться скоро. Є надія. Щолк. І вона на місці. Все чітко. Хвилина часу. Це ми заклали, закрутили. Так, з підкачкою буде трохи тяжче, тому що там шланги коротенькі, не знати, чи вони вилізуть. Чи не прийдеться то все розбирати ще. О! Можна капнути масло. Отут масло, дивлюся. О, аж легше пішло. Все, чітко. Стартер ми починили. Тут не є щось таке особливе. Все, тепер буде працювати. Але кришку хтось скидав, по болтах бачу. Ще й таким поганим шестеренком крутили, що просто капець. Ліпшого не було. Так злизати болти. Знаю, ще раз їх ці всі 4 треба буде поміняти. Ще раз попідтягуємо, щоб вони повідкручувались. Все, з цим проблему вирішили. Тепер нам треба акуратненько витягнути підкачку. Так, де то отверточка? На дворі лишилась. Акуратно підважуємо. Має 2 защолки, воно і так вилізе, їх не обов'язково нажимати. Так, шланги у нас якраз мало би хватити. Надіти. Тут є коротший і довший. Там є клапан, тільки в один бік качає. Хоч там всі розказують, що там немає нічого. В один бік затягує, в другий виплав. Клапан мусить стояти, бо інакше би качало в 2 боки зразу нажихаєш і 2 шланга би йшло. Чомусь тільки затягує один, виходить в другий. Ну ладно. Та візьме хоча б раз той пузирьок в руки. Не пузирьок там. Підкачку ту. І пойме її смисл роботи. Так.
Дожимаємо два шланга, щоб вони у нас не тікли. Головне не підпутати ті, куди має йти. Раз, так, цей сюди довгий, сюди короткий. Перевіряємо. Все качає, все добре. Ще чуть-чуть підтягнемо тут один шланг. Все, чудово. Все. Витираємо. Просто трісла гумочка. Тут, якщо розбиратися, можна просто розібрати. О, він би мав розбиратися на двоє. Не знаю, чи так вийде. Переважно він заклеєний. Знімаєш цю кришечку і просто сама гумочка продається. Гумочку закладаєш і все, і погнав далі. А тут дивлюся, і клапан вже. Ось цей клапан такий. Якщо витягнути. От. Він тільки в один бік затягує, в другий бік він тримає. Тут сплюснути. Так. Ну і все, тут решта. Нема вже що робити. Такий малесенький ремонтик такої модної бензопили. Заводити не будемо, підкачку поставили. Все, дзвонимо до клієнта, віддаємо. От такий швидкий ремонт. Всім гарно дякую за перегляд. До наступних відео.